керівників міндоходів та митниці призначили на Тернопільщині. 9 серпня прізвища очільників приїхав озвучити заступник міністра доходів і зборів України Андрій Ігнатов. На сьогодні інтеграція податкової та митної служби в рамках створення міністерства доходів і зборів завершена на всіх рівнях. Закріплені правові основи функціонування територіальних органів міністерства. Сформований штат, призначені керівники. При створенні міністерства та його територіальних органів був врахований світовий досвід, залучені провідні українські і міжнародні фахівці, авторитетні міжнародні організації. Начальником головного управління міндоходів у Тернопільській області став Олександр Вітрук, який до цього часу був виконуючим обов'язки. Очолювати головне управління міндоходів у Тернопільській області для мене це велика честь і ще більше безумовна відповідальність. Заступником начальника головного управління міндоходів, начальником слідчого управління фінансових розслідувань став Ігор Сторожук, а очільником Тернопільської митниці Міністерства доходів і зборів України призначений Микола Харкавий, який урочистості пропустив через відпустку.